Понад 200 кілометрів доріг державного значення планують відновити у 2021-му на Тернопільщині. І це рекордний показник за усі роки незалежності, запевняють в службі автомобільних доріг області. Плани вже втілюються в життя. Якщо говорити в порівнянні навіть з минулим роком, це на місяць швидше ми відкрили будівельний сезон. Повноцінно з 22 березня розпочалися роботи на дорогах державного значення Тернопільської області. Якщо говорити конкретно про кількість об'єктів, це 5 доріг державного значення і 9 мостів, де зараз тривають і продовжуються роботи. Так, зокрема, цьогоріч завершить роботи на дорозі М-19. Вже почали ремонтувати трасу М-12 на ділянці Тернопіль-Бережани. До серпня, нагадаємо, ця дорога стане частиною найдовшої в Україні дороги єдності М-30. Ремонтні роботи триватимуть і в напрямку Івано-Франківської області на ділянці дороги Н-18. Дорога Р-39 Броди-Тернопіль. В минулому році ми завершили ремонт за населеним пунктом Залісці. В цьому році ми вже продовжуємо і влаштували 5 кілометрів нижнього шару. Крім цього, влаштовано вже опори для освітлення і продовжуються роботи з влаштування тротуарів, продовження далі фрезування в сторону міста Тернопіль. Якщо говорити ще про одну 5-ту дорогу, яку ми ремонтуємо, це дорога з Бараш під Волочиськ. В минулому році ми розпочали її ремонт, влаштували нижній шар. В цьому році продовжили влаштування. На даний час виконано вже 5 кілометрів нижнього шару і проводиться також ремонт моста, який є складовою даної дороги, це в рамках поточного середнього ремонту. Цьогоріч ремонтуватимуть 5 переправ. Серед іншого завершать капітальний ремонт мосту у Лисівцях. Проїзд через міст у Струсові обіцяють відкрити в липні. На даний час міст буде виглядати по-іншому, ніж був. Він буде арковим, складатися з 3 гофрованих трубів різного діаметру. Габарити моста будуть збільшені до 9 метрів і також влаштовані тротуари по 1,5 метра з кожної сторони. Новим об'єктом, який реалізовують в області, є будівництво північно-східної об'їзної Тернополя, яка дозволить розвантажити місто від транзитного транспорту. Для цього будівництва необхідно викопати 56 земельних ділянок. Об'їзна Тернополя з'єднає населені пункти Шляхтинці та Смиківці і 2 міжнародні траси М-19 та М-12.